Нові експонати, ряд наукових заходів, унікальні видання та приємні відзнаки. Так підсумували 400-літній ювілей Луцького Христово-Здвиженського братства. На зборах у Волинському краєзнавчому музеї зібралися історики, культурологи, мистецтвознавці, будівельники, меценати та молодь. Завідувачка музею історії Луцького братства Олена Бірюліна каже, що активні та небайдужі до історії України наші сучасники нині пишуть новітній літопис братства, яке отримало офіційне визнання ще у 1619 році. Роботи були проведені в музеї історії Луцького братства, відбулася реставрація музейних предметів, це теж дуже важливо. Вийшов збірник матеріалів конференції, і само собою була проведена конференція двохденна, міжнародна наукова, де приймали участь науковці із трьох країн. І сьогодні, проводячи ось ці підсумки, ми маємо можливість ще раз прозвітувати, що означають ось ці наукові контакти між істориками, мистецтвознавцями, навіть спеціалістами, скажімо, в технічних науках, що означають ці контакти з музейним середовищем. Окрім реставрації експонатів, музей історії Луцького братства отримав і нові артефакти. Студенти Луцького національно-технічного університету виготовили макет закритої території братства 18 століття зі своєю інфраструктурою – церквою, монастирем, шпиталем, школою, пекарнею, винницею, солодовнею, коморою, візницею та стайнями. Протягом ювілейного року науковцям вдалося упорядкувати велику кількість матеріалів. Втім, після ювілею дослідження з історії Луцького Христово-Здвиженського братства не припинятиметься, каже Олена Бірюліна.